Це річка Південний Буг у Хмельницькому. Тут відбувається чемпіонат області з веслування на байдарках і каноє серед юніорів і юнаків пам'яті героя АТО Івана Мельника. Десь близько 20 стартів дав, це 1000 метрів пройшла тільки одна дистанція. Зараз почалася дистанція 500 метрів, потім ще також буде дистанція 200 метрів. Ще зараз вітер піднімається, ті, хто менше, вже бачили, що їх трошки вітер здуває, розвертає, їм тяжче стартувати, тяжче мені дати їм старт. Але вони все в процесі все вчаться, вчаться, набувають досвіду і потім виступають вже більш-менш нормально. У чемпіонаті області з веслування на байдарках і каноє пам'яті учасника АТО Івана Мельника взяли участь 75 учасників з Хмельниччини. Кращі з них представить нашу область на чемпіонаті України, який відбудеться 13 липня у Ковалі. Своїм виступом я задоволений, показав досить такий непоганий результат. І задоволений виступом своїх колег, своїх напарників. Всі молодці і, ну, як то кажуть, перемагає найсильніший. Сьогодні я вже завоював 2 золота. Досить легко я пройшов ці 2 дистанції на 1000 і на 500 метрів. Я зайняла на 1000 і на 500 2 перших місця. Ну, означає, я попала на чемпіонат України, буду там показувати свої кращі результати. Цілий день ми зробили 1500-200 метрів для того, щоб вони якби пройшли цю школу. І ті діти, які попадуть на чемпіонат України в Ковіль, виступили якнайкраще. Наталія Сідова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.